by the original. A day after pro-Russian government took over government buildings in the city and raised the Russian flag. Досвід спілкування з іноземними делегаціями змусив авторів фільму «Дніпро – Outpost of Ukraine» зробити його доступнішим. Вони впевнені, формат віртуальної реальності для цього – найкращий варіант. Коли, наприклад, була в нас президент Естонії в музеї, після перегляду фільму вона повернулася. Перше, що вона сказала, як я це можу показати своєму народові, як я це можу показати в Брюсселі. І ми пояснювали, що це панорамний кінотеатр, 360, що це не лінейне кіно, що це не можна просто включити телевізор, да, і подивитись. Переглянути стрічку тепер можна з будь-якої точки світу. Для цього потрібно або відсканувати QR-код за допомогою камери, або перейти за посиланням через додаток YouTube. Дивитися можна через спеціальні окуляри або картборд для смартфонів. Якщо для нас диковинку, да, там десь окуляри віртуальної реальності, то на Заході статистика продажів окулярів каже, що ну, майже в кожній родині це є. В Україні такий пристрій можна купити у середньому за 150 гривень. За допомогою нього, кажуть автори, ви отримаєте повне занурення та відчуєте весь спектр емоцій. Ми побачили, наскільки ефективна може бути інформація, якщо человеку, ну, дається можливість погрузитися в неї. Момент погруження в суть вопроса дуже важливий, від все кроється в деталях. Панорамна стрічка «Дніпро – Фортпост України» – частина експозиції музею «Громадянський подвиг Дніпропетровщини в подіях АТО». Його показують під час екскурсій. А віртуальну версію створили у партнерстві з Національним історичним музеєм імені Яворницького та Українським культурним фондом. Анастасія Пернет, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.